шкаф, і от вже! Ось воно, нарешті, друзі, починається. Це нереальний матч, ключовий, я не побоюсь цього слова, ключовий матч року навіть, що там вже казати, там місяця, кварталу, да, там, року просто. Каспер Готхан Тотус, і от просто от, хто тут у нас, не міг просто. Бути щось краще сьогодні, тише, мальчик. Кінце дня, нічого неможливо. Нічого, нічого, це абсолютно виключено. Тише, мальчик. Та ну все, я вже, я не хочу, я пішов. Це тільки... Я вже в тільті. Я... Вас два, ви... Вас вистачить. Я не можу, ну який. Якщо він буде спамити постійно, я ліваю. Так, да, я теж довго не протримуюсь, насправді. Я кажу, я неодноразово сказав, пам'ятаєте, тільки я почув перше, я вже знав, що зараз буде відбуватися. Це просто кожної секунди. От 30 кулдаун проходить, у нього просто, знаєте, у нього якась кнопка не забінжена, йому простіше тикнути мишкою. Але важливо, щоб... А мабуть, скоріш за все, там прямо на в нього макрос, просто подвійний макрос стоїть. На райт-клік, так-так, він ходить, і воно покидає просто, як тільки пів хвилини прийшло одразу. Пам пішов. Ой-ой-ой, який нереальний план, а тут буде... Хоча Лайджо побачить це. Він же стоїть на ХГ, а там опс. Ну, нічого не буде, ніякої бійки, хоча якщо тільки не захоче. Почекай, почекай. Мабуть, якийсь ніякої бійки, ніякого смока, нічого такого. Нікого не вб'ють? Ах, на жаль. Да, ну тут поки просто розбіглось. Що Бутрайдер? Диви, диви, диви. Зараз. А, там Вардік знімають. Клята Міреска. 70 XP отримала на шар. О, ну а Слардару, до речі, має бути неприємно максимально. Слардар не мій. Це моя шкіла. Це моя шкіла. Постійно граю на міді на Слардарі. Жодної гри. Я, якщо що, ну, без жартів. Без жартів. Жодної гри ще не програв на Слардарі на міді. Так, так то ти цей nothing to say, то ти, ну, цей твій сворф. Ну. Мабуть і так. А він також жодної гри не програв на Слардарі. Та, він розвалює. Ну, можливо, так, але я пам'ятаю, так, що він розвалює залізобетон. Ну, все, мабуть так, мабуть так. У них там і GT, і NTS, у них там взагалі склад, в якому цей Слардар флекситься, мабуть, і на водоноса можуть посадити, і нормально буде. Там просто пікають, не дивлячись, тому так, дійсно. Цікаво поспостерігати за цим морфом, чесно скажу, вперше бачу морфа і сам боявся грати. От зараз подивлюсь, як людинка виконає, а тоді будемо думати, що тут і як тут і до чого взагалі. Ну, а Слардар на шостому він вбиває прямо. Зараз він станбут, але йому треба ще спринт. Додатково, тобто, бейтік. Та ні, ну, він нормально собі досвід отримує. Проблем, наче, особливо не має бути з цим. Мені більше цікаво, що там в Тімбера, як будуть йти справи, тому що, ну, проти бейтіка може бути не дуже приємно знаходитись. А він також, скоріш за все, до шостого буде на XP зараз. На досвіду буде не знаю, я насправді не впевнений. Мені здається, вони можуть, знаєте, на от другий-третій кущі плюс двічі там розпилити, і шкоди може вистачати. Це, знаєш, такий підступний матчап. Здається, начебто Тімберу може бути в бетіка неприємно, але сам Тімбер з Білов можуть видавати нереальну кількість шкоди. Тому я би не був такий впевнений. Ні, це 100%. Але, як на мене, це має бути, ну, третій, четвертий рівень плюс-мінус. Отак, щоб це більш-менш працювало. Щоб да, і... так вони Да, щоб ланцюжок в нього був, і Warland Death був присутній. Ну, зараз бачиш, він поки без ланцюга цього грає. Тому тут цікаво. Вони пушать пачку, у них два рейнджі, у них чотири мілішника, вони можуть розмінюватись. Під кріпами ти точно не хочеш ні на тролі, ні на бетрайдері нікуди йти. Тому, так, да, дійсно, Слардар тут сильно страждає. Оце, вибачте, хлопці, знаю. А це тільки в мене якісність Ні, це нормально, Віль. Ні, Віль, це нормально, у мене те саме. Я дивлюсь на піксель. А, це casual, да. Зараз чекай, це якість спочатку, звук, якість, потім почнеться режисерська нереальна робота в серві. Ну тут все в упаковці йде одним. Воно все разом? Разом з регіоном. Звісно, там де регіон, який матч, така і якість одразу. Знову Нолович? Та, тут будуть. Там ще бачиш, там цього, цієї гри ще і цимери
ну, підключили. З войс-чатом, так. Ну, Ханса Циммера. Музичне оформлення під. Якраз саундтрек писав для цього. Для цієї гри. Вихідний, скоріш за все, не дуже він хотів. Питання з чату, я просто хочу зачитати, я вчать. Тут є українська команда, так? На турнірі в цілому одна присутня. Обирай собі. Яка більше подобається, то і обирай. У нас є українська команда дома. Українська команда дома. Прийшов тебе там. Так, ну поки умерпа 8 на 4, взагалі геройчик щось не працює так, як задумувалося, скоріше за все. Бо щось це тільки початок, потім буде фріфарм. Потім окей, до лісу піде, і там вже одразу Морбід Маси. Чи зараз не грають Морбід Маси? А я не знаю, Вітя, я ж кажу тобі, Як їм зараз фармлять? Ні. Що, жодного умерпа ще не було на професійній? Ні. Ніхто не ризикував брати ці помиї, чесно кажучи. І ми тепер бачимо чому, бо 12 кріпів на четвертій. Таке враження, що начебто герой трошки, ну, не вивозить. Це ще м'яко кажучи. А з яким він там аспектом, ви бачили? Та там же ж, ну, один на силу, один... Я не бачу сенсу брати аспект на силу. Ну да, там один... Як? А can accelerate his cooldowns. Це ж імба. А, особливо на керрі бомбить, імба нереально. Ось, а дивись, імба, о, до речі, виживає. Встигає. А хтось би ще вижив? Тільки морф, все, дійсно, нереально. Тільки морф, будь ласка, зіграв на... сейф. О, ПП. Я вам кажу, проти Слардара грати неможливо. Це... так завжди буде. Але ти ж в курсі, що ця інформація нам не цікава? Типу, щодо ФБ, де воно було? А, ну і як і ОПСУ, так? Ну хай, Так, я саме про нього. Ви з ним разом в одному чого, не так я розумію? Йому не цікаво, ладно, ви мені здається, якраз таки навпаки, а тут війна, ага, ж води не вистачає. Ні, в нього прийцап ще є. Там у Бейна ще дві гранати є. Граната? Диви, хоп, накинув, так і все, ну побачення, тіні. Побачення. А я казав вам, ну, Слардар це прям імбапатчик. Ні, ну якщо вони виграють з Морфом, у якого 8-4 було на 5-й, то я в цілому готовий повірити, що тут 2-0, ми з вами не будемо довго страждати, ці тортури закінчаться трошки швидше, ніж ми можемо собі уявити. А от хто більше, для кого більше тортура зараз? Для Next Up чи для нас, як вважаєте? Хто більше страждає? Не знаю, я дивлюсь з нереальною задоволення, ви зараз скажи, так? Кажи, задоволення, диви. Якщо що, друзі, ви, мабуть, не розумієте, але в Каспера сьогодні вихідний був. І він такий каже, я прийду. Я відмовляюсь, я хочу подивитися цю гру. Я хочу попрацювати на Next Up і Німігі. Це мої хлопчики. Так, це вони самі. Там щось про роботи ті браті було, але я вже не пам'ятаю, я вже зам'ютав його. То вже Різаляш мав зателефонувати з цією фразою. І в кінці вау додати ще. Поступила інформація, друзі, я її перевірив, і воно дійсно так. Морф, герой ну, зараз вже Пангольєр спустився, але після нього йде одразу Морф з найнижчим вінрейтом. Ну, пікнути на кваліфікаціях на Ріад героя з найнижчим вінрейтом, це, ну, мабуть, про Тінкер, щось говорить. Що там з ним? Ну, треба було... Тінкер якраз над Морфом одразу. А, його зрозуміло, трошки там підняли, так, і тепер треба він було, Морф мабуть, почесно зайняв. Треба було, мабуть, і Пангу вміти. Треба було та Фангу, Тінкера на 3 і Морфа на Ізілі. Ні, якщо вони з цим виграють, я ж кажу, це буде про щось. Так вони можуть говорити. Виграти, тому що в них, ну, зараз дуже потужний Слардар, і він може зіграти трохи. Трохи швидко зіграти, і, мабуть, його і вистачить. Мені здається, що, ну, драфт може спрацювати, якщо всі інші герої, ось вони зіграють так, як, ну, в цілому вони зазвичай грають. Знаєш, там буде бігати Слардар когось бувати, Тімбер там більш-менш буде розганятись за темпом, там Бейн зрозуміло, Міреска, от. І вони просто настільки зроблять гру
ну, знаєш, безглуздою для наявності морфа в ньому, що там вже незалежно від того, який буде в них п'ятий герой, вони все одно переможуть. Таке може статися, як на мене, тому що драфт насправді, ну, схожий на те, що може засновуватися. О, вітання. А де вж? Ось вж, все. Є. Таке враження те, що от є трошки, ну, величезна різниця по такому, по індивідуальному виконанню, а от в цілому. Щось, от, да, є таке враження, насправді є таке враження, тому що коли от я приблизно так вбиваю, ну, тімбором в себе на лінії чуваків, то я вже, ну, кажу їм, друкуйте, ви не виграєте. Да, у вас на кері йолоп якийсь. Да. От так само, як і Резор, пахне такою, ага, все-таки допрацювали. По ньому і, морф, розумість, його морф вбиває. Ну, так, да, це взагалі, знаєш, ти кінцево максимальний. Можна там писати одразу, дійсно, бо якщо такий морф тебе вбиває, то в цілому можна більше не заходити. Зараз вже дагер буде від Слардара. Дуже швидкий такий. А хто проти дагера зараз може пограти тут? Та ніхто. Фейка піде. У неї також шостий буде. Та ні, дуже важко буде грати. Дуже важко буде грати. А, ну дійсно, зараз там Слардар зі швидким блінком. Враховуючи, як зараз справи йдуть, мені здається, не буде проблемою знаходити для себе якісь фраги. Що цікаво, як мапі. В троля так все гарно вийшло, тому що він, по-перше, загинув проти Тімбера, а по-друге, в нього, ну, нетворс, він прям іде непогано. Перший нетворс. Ну, в нього просто зараз трошки інша града починається. Для нього це дуже важливо. Це така також класична ситуація з кері проти Тімбера. Але якщо кері встигає виформити, знаєш, там собі або блискавки, або БФ там наблизити, або, не знаю, там Радіант, залежно від того, який у вас кері герой, то в нього фарм, ну, він звичайний. Ну, не такий, який він має бути для цього кері героя. Ну, чуєте, друзі, я тут побачив, Пролік. Так, я просто побачив, що Бетрайдер підняв магічну руну і тепер просто готовий розкастовувати всі свої кнопки по супернику. Мені здається, це прекрасна можливість для команди Next піти зараз і просто розтрощити, взяти ініціативу в свої руки, друзі. Ну, а ми будемо з вами слідкувати за розвитком подій, як він буде трощити разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. О, диви, от починає трощити. Він пішов. Троща нереально. Троща, так. Ще б трохи. Шалена троща, я б це назвав. Гаррі Поттер і шалена троща. Ще й Бейн вийшов. Диви, починає душити! Огр! Огр! Збиває ульт! Огр пішов. Ні в мою зміну. Оце сейв був. Ні, ну Огр відіграв краще, ніж більшість гравців Некстап, ось цих от. За цей матч, мені здається, це найкращий плей був за сторону Сяйва. Та, мабуть, краще ми вже і не побачимо. До речі, дивіться, у троля, якщо що. Ладно, тролю краще не знати, що тут відбувається посередньо прямо зараз. Бо він, наче, по тонетворцу тримається, але Тімбер зараз просто буде злітати в небеса. А в Тімбера це максимально приємно. Мені дуже худ подобається. Ну, трохи додає недомовленості якоїсь, тому що ми не бачимо рівня Тімбера. А як це можливо? А що, ну, я не звернув увагу просто. Дивись, 10-й. Через те, що зараз Тімбера, ти побачиш Тімбера. Та, у нього худ змістився трошки і не видно його рівень. От так. А. Зрос. А, так це ж класика для героїв, яких більше клавіш. Так, вже 500 років пройшло, все ще загадка присутня, якого рівня герой. Тому так, тут дійсно вже класика. Ну, те, щоб цікавіше просто було дивитись. Ну, щоб якась таємниця зберігалась в цьому матчі. Це 10-й. Ви побачите, що Тімбер вже 10-го, і що? Ну, все, ви такі, ну, можна друкувати, можна не грати навіть так. О, і в треля також трохи, ну, трохи таємниці, який рівень там. Dire's middle tower is under attack. Трохи таємниці.
Це потужно. Там Тібера зараз знайдуть, до речі, як сервер у Фіалоні. Їду, сервер реагує, яка реальна реакція, така сама, як і у гравців команди Некста, Пласо. Фул Шкода, фул ДПС по Тіберу. Стається, забирається. Перше вбивство, до речі. Вітаємо їх, розмочили рахунок. Вже і стаки зафармили. На щасливі 13 хвилині все сталося. Ой, знову загинув від Марфа. А якщо що, Морф топ 3 нетворс, і він багатший, ніж троль. Хто там, хейтери Морфа зараз з нами, ну, в ефірі в цьому, чи вони вже пішли всі? Ні, та ні, в чаті нам, здається, бани роздавали одразу всім, хто казав, що Морф, ну, не потягне. Я ще одразу казав вам, що імба, я не знаю, чи його не пікають. Перший по вінрейту нетворс, ой, нетворс, перший по вінрейту. Перший вінрейт, у нього там щось біля 100% на постсцені. Не розумію, не перший пік одразу. То прихована імба патчу. Ви ж знаєте, що... Ну, патч новий, диви. Поки що йде вирішення ось цього пазлу, що є найбільшою імбою. І, можливо, Неміга це зробила. Можливо, не винайшло Морфа зараз. А тут стаки також пішли. Нормальна робота від Бетрайдера. Загалом, якщо так подивитись, всього лише більше 2000. Так, да, але начебто в лейті троль не вбиває Тімбера взагалі ніяким чином. І Слардара, да, і Слардару зліва. Такий неприємний. Да, він в тебе просто починає вгризатися, або так, як зараз з Рейзером відбувається фактично. А були телепорти, врятували Рейзера тут на місці. Дюрара полетів далі за Міррескою, доводиться втратити Ласу, але загалом, я думаю, мають бути задоволені. Ну, да, стягнули всіх героїв собі нормально. Виміняли ДВ на телепорти, там в міді якась тусовка, обсерверу плювати. Абсолютно ні. Нам покажуть напад на Морфа, він намагався піштовешку, він має загинути. Вейформ, вейформ, Лукас. Ай, боже, як цей Морф грає, тут уже чакрам влучно в лішрака. Вони його хочуть вбити ще раз, він тільки ставернув, він тільки повернувся і знову загине зараз. Так. Я, ладно, чуєте, щось ми погарячкували з тим, що справа, ну... Ну а хто може передбачити то, що він і трибнув? Ну диви, зараз тут Слардер ще починає грати швиденько. Там трохи не вистачає шкоди, як я вважаю, щоб Разора швидко вбити. Ні, просто таке є відчуття, що вони по одному в файт заходять, та немає якоїсь цілісної такої картини, що вони в чотирьох стрибнули з блінком Слардара, вбили героїв, відійшли щось. Один стрибнув, іншого засейвили, того виїхали, того вбили. Якби це все робилося б командно, то таке відчуття, що начебто для правого драфту зі Слардара блінком герої мають зліва розсипатись. Але такого не відбувається. Ну, загалом таке є, да-да-да. Вони дуже розсереджено якось пересуваються мапою. Ну, справа навіть не в просуванні мапи, ви можете просуватися як завгодно. Питання в тому, що коли настає бойовий епізод, ви маєте, да, синхронізувати якось свої дії, щоб не було ось такої справи, як зараз. Коли Слардер просто влітає останній дати три тички в Разора, щоб той просто втік. Да, це трохи дивно. Якби в нього ще БКБ було, він, мабуть, і пішов би дало його вбивати, але... О, слухай, ну давай, 17-та хвилина, щоб Блінк, БКБ і Тараску було б ще бажано, мені здається, також було б... Ну хоча б Аганім. Хоча б Аганім, ну, так, хоча б Аганім з Рапірою, там, та, і Зевса ще в пікові з двома рефрешерами, щоб типу підсвітити одразу файт. Ви все розумієте, навіщо питання якісь? Як воно повинно бути? Воно має функціонувати, так. Лордар, що він, що в нього тут морфані і різні змонтують. А не хто? А не Пангольєр, да? Ні. Чи хто там у нас є? А, тільки Тінкер. Два? Тінкер на керрі. Тільки два? Є. Три є, да? Обирай собі, будь ласка. Тінкер. Ні, ну на Разорі у людини реально невеличкі проблеми з розумінням. Засуджую. Так, трохи засуджую. Я вже максимально, просто з розумінням того, що відбувається на мапі в цілому. Map awareness на такому, на досить низькому рівні, мені здається. Та, але Бейна тут забирають і вежу, тому, можливо, це був стратегічний мув, вони просто розміняли Разора, та, от, на вежу і на плюс вбивства. На вежу, так, да. Зараз ще до Морфа виходять, але Морф під вардом своїм качається, він все побачив, на нього Лінка ще, на появу тіні. Його зараз важко буде вбити. Його стоп вистачає. Ну, Лінка насправді... Прям майже, я б сказав, гарантує йому безпеку, тому що контролю особливо немає ліворуч. Там тіні може на тебе, да, наїхати.
засипати, закинути. Але потім, що тобі можуть зробити? Ну, хіба що якийсь мега-таймінговий від лишака під копчик. А далі все одно. Ну, немає такої шкоди концентрованої, щоб швидко вбити морфа. Тому він все одно буде встигати і вип-форму, і так далі, і так далі. Коротше, нормальний вибір, як на мене. От так і відбувається. Ну, поки пасивненько, пасивненько. Я реально там побачив один коментар, і порівняння дійсно класне, але, на жаль, озвучити не може. Кожен з вас ознайомився з тим коментарем, що вони роблять. Ось тому та, така гра. В'ялинка, в'ялинка. Я не знаю, про що ви. А можна мені, ну, пояснити детальніше? Я не розумію, про що йде мова. А там людина написала, просто от, вялого ганяють. Гра приблизно то така. Щось в цьому руслі. Ну, нема, та, якогось такого нас... В ролі вище вказаного виступає. Я думаю, що обидва колективи претендують на звання вище вказаного. Вони зараз, мабуть, і змагаються виявити, хто з них. За того, хто... Мабуть, це і Best of 3 йде за це. Ой... Та смок натискається, будуть намагатися вбити якого морфа, я так розумію. Під нього команда грає, навпаки, морфа Азора. Він знову відпрацьовує таким, знаєте, щитом для своєї команди. Він буде помирати, манти досі немає. Та він щось якийсь забирає. Щит з англійською більш, ніж... Ну тому що команду він ніяк не рятує, але... Команди, мабуть, це 400 IQ жарт. Ну, це відомий лінгвіст Віктор Волков, тому... Ти не так багато просто тото з ним працював, а я вже всі ці жарти вздовж поперек знаю. Ой, ні, це було дуже... Це майстер слова. Я відчув, ну, давай, я відчув, людина відчуває. Ну давай, кажи, я вже очікую. Я мовчу, більше нічого казати не буду. Так, це був хороший жарт, дійсно, влучний, я би сказав, такий досить доречний і влучний. Ну що, 3000 переваги, 4-11 рахунок. Тут продовжує ганятися в'яли. Забирають, до речі, бодайдера, не в'яли. А, в нього блекінбар, я не чекаю. А от і блекінбар, який ти просив, до речі, мішпак зникає досить швидко. Будуть розсипати, Разор, ось він Разор, його зоряний, ай, не час. Не зоряний і не час, треба ще покачати. Трошки, ну і тіні теж будуть добирати, без будь-яких втрат. БКБ не влучає. Ні, це кінцева зупинка, ну... А як і було прочитано аналітиками. Вони чекають траля, коли він прийде в соло всіх вб'є, та ні, там буде вже якісь ЄУ, які на нього натиснуть, і він після ультимейту від Тімпера загине там за... Ну, я вважаю, що, я кажу, що нам пощастить, якщо тут нас довго не будуть тримати в заручниках, типу... Ну, такі ризики присутні, насправді, тому що мені дійсно здається, що Неміга тут трошки сильніша команда в цілому. Ой, а не віщо? Просто те, що просто демонстрували нам ось, ну, Некстап, вони, я б не сказав, що показують щось прям неймовірне. Ані по пересуваннях, ані по задуму загальному, ані по бійках. В сенсі, а Бетрайдер тобі тільки просто... що не неймовірне показав? Нереально, я б сказав. Навіть до чого я веду? До того, що да, що все те, що ми зараз бачимо, це така просто casual гра в доту, як на мене. Більшість бійок були, як мені здається, взагалі ні за що. Ну, зараз прошанчики заберуть. Це з приємних моментів. Тому що це принаймні наближає на другого Рошана. Як мінімум. Я не знаю, мені здається, в її у регіоні, якщо вести статистику, статистично від Торментора гравці помирають найбільше. Мабуть, з математикою певні проблеми присутні, бо не можуть розрахувати, чи там вистачить шкоди, чи ні. Завжди стабільно в її у регіоні помирають герої від Торментора. Я от впевнений. Ну, є одна команда, представник яскравий цього регіону, який стабільно, навіть я би сказав, за турнір в кожній катці хтось має померти. Кожні, там, наприклад, Торонто, Токіо, да? Ну, або що своїх не бросаємо, типу, відійти від Торментора, коли вже бійка почалась, це
занадто якось. Не знаю, я пам'ятаю один матч на Какао Капі на попередньому, де я благав припинити бити Торментора, бо намагався від нього відійти, а чомусь команда така спочатку добила, ну, мене і його, а потім такі, що? Ні, ну це, знаєш, якщо забави, забави, типу, посміятися і так далі, ну, можливо, так, але коли ви граєте... Дуже смішно було, дуже. Прям таку бугагашеньку зловив, нереально. Бугагашенька була, скоріш за все. Так, там смішнявка така топова була. Так, і що? Нормально, тут з Торментором розібралось. Так, смоках, вибігають некстап. Поки що нікого вони тут не знайдуть. Морф, Тімбер, Міреска найближчі, але вони все одно далеченько знаходяться. Ну, от зараз, може, Квізі десь тут загуляє. І взагалі, ну, там Сардара спіймали. А, Тімбер, Тімбер, там Тімбер десь поруч був з Бетрайдером, насправді. Ну, вже не дуже поруч. Намагались перехопити, та, але не вдалося тут. Не знаю, у мене є відчуття насправді, от чесно вам скажу. Я знаю, що з Нардаром важко і так далі, але що троль, ну, непогано по нетворцю, і начебто з БКБ він може вбивати. У нього Блинкінг Бар є, зараз його стрибнули, вбивав, і його нема. Вбивав. Все, окей, немає відчуття, друзі, забудьте все, що я сказав, є відчуття, що 2-0. Воно також швидко, як троль, зникло це відчуття, трохи довше трималося. Плюс-мінус, да? Так, десь там. Це було, звісно. Ні, це завжди найгірше відчуття, коли ти починаєш, типу, ну, додавати хайпу, що троль може тут щось зробити, його забирає за секунду просто. Надія зникла. Це в мене іноді таке буває, знаєш, ти там дивишся якусь гру і кажеш, ну, хіба що там, ну, не знаю, команда підставиться там в трьох під Акса. Ну це ж неможливо, тому що там три рейнджовика, там, знаєш, Ліна, Террорблейд і Арквардин. І просто Ліна, Террорблейд і Арквардин, ти ще договорити це не встигаєш, і Акс тільки ра! І мінус три. Ти такий, добре, дякую, зрозуміло, так. Міреску знайшли. Так, така, знаєш, втрата не дуже серйозна. Розумію, чому в них вже Аєгіс є на Морфеї, мабуть, треба піти вже до вежі. Ну, в п'ятьох. Там троль ще не може, а хоча вже може. Хоча вже може, у нього блокінг бар'є, він може піти. Та є, начебто, відчуття, що якщо Німіга з Аєгісом реально стакнувся в п'ять... О, Разор! Ай-яй-яй, знову не влучає чакрама, але тут... А, бей. О, почекайте, погано зіграно. Ще живий. Ні. Що там в Розора? Він без Блокінг Бара грає, чи що? Ну, судячи по нетворцу, Вітя, в Розора там поразка, бо вже скоро ДВ його пережене. І він манту збирав. 20 хвилини, мабуть, вже треба. Ну так, занадто часто гине, через це не може нормальні танкові артефакти мати, ну, якісь такі, да, на витривалість. І через це, в цілому, подальша гра також дуже складною для нього стає. Ну, шкода, що сказати. Співчуваємо, дійсно. Співчуваємо. Не хоче витрачати БКБ, а може за це поплатитись, напевно. Команда підходить, є фінзгріб. Чи будуть далі чіпляти троля? Ні, приймають рішення відійти. Там Бетрайдера може побачити. Пінгують, Бейн блінкується, спіймав, здається, Бетрайдера. Власо підвезли, троль стрибає також, та Бейна забирає. Не зрозуміло, хто кого спіймав. Так, там Бетрайдер. Судячи з усього. А мабуть, Морф, ну, він не бачить, що у нього Аєгіс? Тобто скажіть йому. Він зараз сидить, каже, пацани, йдемо на Рошана і тоді забирати Т2. Він каже, так Рошан, ну, у тебе. Він каже, та ні, пішли, заберемо Рошана, а тоді йдемо на Т2. Він каже, ні, так у тебе. Він каже, ні, йдемо на Рошана. А дійсно, дивно, якась, ну це тір 2 команди. Це тір 2 команди, це такий рівень, дійсно. Тут не варто очікувати, та, що там, як фалькони зараз будуть макрогенії переміщуватись. Тут такого не побачимо. Тут побачимо макрогенія Разора, який просто помирає по кулдауну. Він грає по снейкінгу. Він виконує роль, знаєте, оцієї п'ятірки, яка танкує перед фором, щоб розревіли ті смоки і прийняти на себе. Але є нюанс! Але є нюанс, це правда. Тут дійсно так.
О, Аганім, Блокінбар, все є. Зараз дуже важко буде вбити якось Слардара, якщо він перший стрибає. Хоча йому трохи не вистачає ще шарда. Тому що, ну, шард він прям допомагає. Ну, там когось піймали? Ні-ні-ні. Могли почати. О, троль! А куди це він цікаво забіг? Диви, і БКБ, да, і одразу. І він б'є Бейна. Ні, це добре, але зараз не буде БКБшки, і можна, мені здається, починати, да, там ще й Міреска ультанула, так можна підходити, треба просто приголомшити троля, побити його може трошки, приголомшити і побити, є приголомшення, і та розвернися, бий його! Побити? Ти ж хочеш бити в тебе кожна третя тичка, ти приголомшення! Чувак, та Слардарі, що з тобою не так? Ну, по-перше, він дуже довго чекав, коли йому натиснути Блекінгвард, і там, його пішло вже, так тут Морф трохи допомагає і Тімбер, але Слардар, він щось чекав, коли тиснути цей блокінг-бар, і потім вже дочекався, коли троль настакав на ньому. Ну там важко було простріляє бійку робити, тому що він там півером... Немає відчуття, собі... що Морф зі скаді мав би троля бити, а не Разора, який нічого абсолютно не робить у файті. Ну, скоріше за все, так. Отак. Відштовхнути і перетворитись на тому сфері. Я не розумію! Ну! Він постійно це робить! Саме? Ну він знову соло пішов і загинув. Ні, ну це реально, це команди витали. Рівня... Він біля Т3 ворожий був. Зачекай, там ще Морф зараз пішов. А чому у нього адаптів один, перекачка? А, ну це ж зараз стати беруть Морфу, точно. Це отакий тепер герой, я зрозумів. Добре, адаптів просто я, добре. Я не дуже розумію, що робить Тімбер. Він грає якось... А, тобто все інше на цій мапі тебе влаштовує, що робить Разор? Все цьому робить абсолютно Петрайдер. Влаштовує, так. Ну, до них вже питань нема. Бейн знову помирає. Вони зараз програють, ну... Вони ще одну, мабуть, другу таку бійку зроблять, і вони програють цю гру. Ні, ну програти в цілому тут, типу... Ну, можна важко, сказати, я те, згоден важко. З тобою, але да, вони да, грають, да, да. Ну, прям дуже погано. Ну, якщо ти погано граєш, було б ти... дивно, Вітя, якби вони грали добре, чесно скажу. Да, так, вони такі прям розвалюють нереально. Початок був не такий поганий да. Від того ж Слардара, він такого не робив. Ну, Тімбер згоден, він і далі грає, так? Він скільки разів він вже загинув на ботимі, я не рахую, але чому він продовжує це робити? Так, він косплейт Разора. В нього відчуття, що його неможливо вбити, але тебе вже вбили там багато разів. Ти можеш натиснути тап і побачити, що тебе вбивають. А тут дійсно я готовий погодитись з думкою, що не варто виключати варіант заробітку, скажімо так, та заробітчанського такого. Гри заробітчанської, скажімо. Зачекай, тобто ти за Суджуєш заробіток, я все правильно зрозумів? Ні, взагалі, ага. я так, знаєш, типу, вслизь просто згадав, що теоретично щось можливе. Я прочитав, людина реально просто збутила. Нагадую, друзі, ви можете доєднатися до нашого офіційного трансляції GBS. От так. І Старошан падає СВНЖС, буде забирати його, це плюс Аєгіс. Прогавили цей момент абсолютно Німіга, 5000 переваги за ними, але вже не виглядає так критично. Вони хочуть битись в Аєгіс, бачить Петрайдера. Він знову перший, але він стрибнув. Ні, ну це прям зараз це погано виглядає, тому що Тіні вбив, але Бейн загинув. Його є бейбек, він поки що не тисне його. А троль без БКБ? А їм треба стрибати, а чому? Вони стиснуті зараз. Так, да, вони супер затиснуті зараз, і Міреска вже підходить, да, вона починає продовжує, точніше, затискати суперника. Далі заганяє їх на Тімбера зі Слардером. Нормальний цербочий під Слардера був, приголомшують Рейзера, Рейзер починає висмоктувати шкоду. Троль кошмикає ультимативно, і що далі, яка пропозиція буде для троля, точніше, для Морфлінга? Морфлінг стоїть в приголомшеннях, допоможіть Морфу, будь ласка, просто прийдіть, то дайте дві клавіші. Там все загине. Добре, дякую. Та, Слардер бігав. Вони такі вражені, що просто чекали, поки Морфінг натиснув статік лінк на троля. В нього шкоди не було. Він висмоктав все в нього. А вони як же Тімберману фармить? А вони не хочуть відпускати, стан пішов. Та вони можуть не відпускати його. Ну просто треба, щоб Слардер також тут якось долучався трошки. На.
Вони так, да, вони довго так дивно чекали, от типу стоїть один морф, я дивлюсь, у Слардара все є, і Флінт, і так далі, і у Тімбера. І вони чекали. Добре, ну забирають чотирьох, дійсно вибиваєте Егіс, можна рахувати як 5. Один. І тут на корисні віги вже дійсно знову ситуація. Подарували якусь надію тут Некстап своїм фанатам з цим Аєгісом, але швидко її забрали. Мабуть, в тому ж самому моменті одразу. Так, що Бейн в позиції типу підходить. Ага, Емфібл. Далі Тімбер застрибнув, щось трошки влучив. І що, зараз його вбивати будуть? Та ні, наче не схоже. Підходить, Морф застрибує, вже вбиває Бетрайдера, вбиває Тініка знову. В байбеку у Бетрайдера є, і в нього є ласо. Можна спробувати повернутися, когось за тим фонтан, умовно. Тімбера вбив. Але Морф вийшов, ну, і... Ну, інші мають тікати звідси, на. Вежу сторону вони зруйнували, тому... Непогано спробую, ще й байбек там натиснули, і вже 15к перевага понад Ворту. Чекаємо наступну Рошану. Чекаємо. Вмовив. Там все одно, там двох байбеків немає, мені здається, да, якщо десь необережно там троль зіграє і його вб'ють, то це автоматична поразка, фактично. Я просто не зрозумів, цікаво, чому троль на боті використав БКБ до Аігіса, який в цьому був сенс, і до ультімейта, та от, типу, навіщо, якщо ти можеш витратити Аігіс, а тоді просто реснутись і натиснути БКБ і ульти, там повбивати під кінець. А він одразу все видав, і такий потім просто без БКБ загинув, і нічого не міг зробити, бо стояв у контролі. Не знаю, може він не хотів якусь команду на самоті залишати, хотів з ними, типу, побитись спочатку. На фул ресурсах, а потім би щось там сталося. Ну це да, це відрізняється від звичайної схеми гри з Егідою. Тут я цілком розумію. Ну, загалом, все одно. Я ж кажу, в мене не було такого враження, що зараз Некстап можуть перемогти. От якщо вони переможуть на цій мапі, це буде найбільшим здивуванням, я не знаю, останнього року. Типу, в плані результатів матчу саме. Не те, що я буду здивований, що таке сталося, а те, що взагалі так можна, ну, з такої ситуації, з такого положення можна перемогти. Бо мені здається, навіть коли ми дивились умовних там фальконів чи ще когось з ймовірністю там 97/3%, ти все одно відчував, знаєш, якось, що от, ну, це можливо. Це можливо, так, зараз... є шанс, дійсно. Так, да, що є шанс, що хлопці знають, що треба зробити, що, ну, в них є план стосовно цієї гри. Так, да, ймовірність цього невеличка, але план є, типу, його будуть дотримуватись, може воно спрацює. А тут, ну, поки що не дуже може бути схоже місцями на план якийсь. На, зараз диви, як згуртувались Некстапи, і до них прямо на мучителя заходять. Флардер застрибнув, непогане проголомшення, Рейнер може знести фактично за першу секунду, троль вмикає одразу ультимативну свою. І що, і Морфінг буде гинути? Ні, поки Морфінг живе, прокачка працює. Оу, ще одна тичка Фрейзеру не вдається її зробити. Морф на одному хітпоінті! Вейформа і пішов звідси. Нормально. Мені здається, Тімбер може далі, да, продовжувати стрибати. Ну, він поки що не влучив жодним. Він взагалі, він просто всі клавіші, так, да, кудись молоко фактично закидує. Ну, все, але, дуже гарний сінкріп. О, дай бек від Разора, ну геге, це буде геге зараз, так. Дуже гарний фінкріп від Бейна був, він там якось зачепив короля і ставав на повну його, і це трохи допомогло вбити його, а він без байбеку, тому... Тому, скоріш за все, так, Морфінг може піти зараз зруйнувати другу, а мабуть і останню сторону. Чому б ні? Якщо зараз допоможуть йому той два зруйнувати на топі. Що Тіні нічого зробити не може зараз. Якщо він стрибне, там ще Лінка, Манта, це 100%. Ні, буває, так. Тут мегахіпи. Це ж не той Тіні, який прям вбивця, це трошки інший Тіні. Який з Блінком Форсіком грає. Не те, щоб там якийсь Ехо Сейбер чи ще щось. А тут же з'являється Віндвейкер. Т2, до речі, зверху так і не знесли. Так, не зруйнували. Чому? Що достатньо цікаво? Не знаю, чому. Типу, Разор дейбекнувся, зрозуміло, що можна йти просто в трон. І, власне кажучи, що їм може завадити тут зламати морфу цей трон. Ну, так. Зараз стрибне Бейтік, мабуть, ні? Когось... Так, цього недостатньо взагалі, навіть і близько. Дивись, Морф, як працює добре по вежам. Гліфа немає, він
зараз просто забирають трон. І Шрак може виграти якусь кількість часу, але це буде недостатньо, він помирає. Там кинули Слардара, йому треба просто вигравати час, поки Ворф допрацьовує по трону, натискається Блекінбар, ліфу немає. Розсипочка. Ну, відчуття такі собі. Ну, що я можу сказати?